Принцип доміно. Це цікаво. А додамо до нашої розмови ще одну думку. Надія Савченко, народна депутатка 8-го скликання, долучається. А пані Надія, вечір добрий. Раді вітати вас на 4-му. Добрий вечір. Вітаю. Ми от говоримо про заяву президентки Естонії, яка приїхала в Україну і трошки, так здається, додала зради до риторики українських патріотів, сказавши, що 20 років мінімум нам потрібно, щоб дійти до стандартів тих славнозвісних чи сумнозвісних. Скажіть, як вам здається, це тяжка правда, яку Україна має проковтнути і десь усвідомити це? Чи це знову наші західні партнери не хочуть нас бачити, бо бояться Путіна? Ні, повірте, Естонія, в принципі, досить добре знає, що вона говорить. І українцям треба було теж, напевно, дуже добре усвідомлювати, коли ми говорили і записували, особливо наша влада, в Конституцію, що ми прямуємо в НАТО ЄС. Треба було чудово розуміти і вивчити досвід, ну, наприклад, тої самої Естонії, і в чому він заключається. Колись Естонія була країною, яка, наприклад, забезпечувала себе сама картоплею, буряком, капустою, тканиною, ну і так далі, да, промисловістю, що не могла, там купувала або їй, відповідно, в Радянському Союзі там в квотах видавалося. А коли зараз вона війшла в ЄС, у них стала квота. Вони не можуть, в принципі, висаджувати, там, наприклад, вирощувати свій огірок або свою картоплю. Вони повинні купувати це, наприклад, в Німеччині. Їм заборонено мати якусь свою промисловість, виробництво, наприклад, тої самої цегли, а купувати її в якійсь іншій європейській країні. В принципі, Естонія це пройшла. Чому я про це знаю? Тому що я була в Естонії. Спілкувалася із депутатами Європарламенту, із естонськими депутатами, мене ознайомлювали з країною, навіть показували в'язниці, які є в Естонії, вони далекі від ідеала, треба розуміти, що вони далекі від європейського зв'язку, вони, зразка, вони дуже схожі ще на стандарт Радянського Союзу. І Естонія, і самі навіть, скажімо, ну, політики мені розповідали, що це той шлях, який, да, вони свідомо пройшли, вони відмовилися, і багато хто розуміє, що в принципі, можливо, це їм і нашкодило, можливо, можна було б цього не робити. Але вони маленька країна, в них не було особливо вибору. Україна – це велика країна. З третім ядерним потенціалом в світі була, так? Україна була з широко розвиненою промисловістю. У нас є своє літакобудування від нуля, закінчуючи поготовим літаком виробом. Ми будували мрію і можемо її ще будувати. У нас ще є завод Антонов, є повний цикл, навіть без Російської Федерації. І ми, в принципі, все це... У нас є своя залізна дорога, розгалужена, в нас є електричка. І ми все це списуємо, продаємо і йдемо на поводу в ЄС. Нам зробили торгову асоціацію угоду з ЄС. Розказали, що до нас заходять товари європейські на ринок, а наших там товарів ніхто не чекає в тій Європі. Далі нам говорять, що у вас збиткова залізна дорога, от останній ноу-хау, так? Тобто, що Меркель привезла взагалі Зеленському? Миру на Донбас не привезла. І взагалі Меркель не привезла нічого українському народу. Їй не було що сказати українському народу. Але Зеленському вона привезла і сказала, що, наприклад, труба, газова труба, наша ГТС, скоро буде в німецькій концесії. Точно так же, як Укрзалізниця. Пасажирські перевезення вже перейшли, товарні перейдуть пізніше. Тобто нам привезли чергову угоду з ЄС. А тепер давайте розберемося, українці. Ми цього хочемо, а нам це треба. Нас влаштовує така угода з ЄС, коли в нас більше не будуть ходити електрички до найдальшого села, як ходили раніше. Чому? А це не рентабельно, це не вигідно. Там живе 3 пенсіонерки бабусі, які пані пенсію Надія, там отримують. А куди? Працю. Митний союз? Туди ми теж не хочемо, я так сподіваюся. А чому ми не хочемо взагалі торгувати окремо від того, щоб вибирати шлях? Ну от дивіться, ви коли йдете на базар, ви що, обіцяєте одружитися з тим, хто у вас товар купить, чи як? Чи ви просто хочете йому продати цибулю чи картоплю? Чому ми вважаємо, що стилем нашого життя повинен бути торговий союз з кимось? Зрозумійте, гроші окремо, да, ходять, а стиль життя, культура і все таке решта окремо. Не треба плутати економіку, взагалі розвиток економіку своєї держави з вступом в якісь економічні союзи. Те, що не вигідно, я не купую. Мені не треба, щоб мені нав'язали на голову те відро, яке мені не треба. От і все. Почули. Дякуємо дуже, пані Надії. Надія Савченко, народна депутатка 8-го скликання, до нашої розмови доєднувалася з ось такими